дорогі наші ветерани, багато років минуло від незабутнього травня 1945 року. Але сьогодні величний подвиг захисників і визволителів залишається невичерпним джерелом патріотизму, вірного служіння своєму народу. У цей славенний день ми згадуємо всіх, чиє життя забрала війна. Низько вклоняємось та складаємо глибоку шану ветеранам, які на своїх плечах винесли тягар війни. Це трагедія, яка коштувала життя мільйонів людей, завдала непоправних втрат людській цивілізації та культурі. Для нашої нації 9 травня – це суміш печалі і радості. За 4 роки війни Україна заплатила за свою свободу, за право жити на своїй землі більше, ніж 10 мільйонами жителів своїх синів і дочок. Це надзвичайно висока плата, щоб жити вільно на своїй незалежній землі. Для України Друга світова війна стала національною трагедією. Ми пам'ятаємо, як українці, позбавлені власної державності, змушені були воювати за чужі імперські інтереси і часом вбивати інших українців. Усі ці роки ми молилися, аби це не повторилося знову. Але події сьогодення змусили український народ стати на захист своєї держави. Такий складний для країни час мільйони українців готові боронити кордони держави зі зброєю в руках, захищати свою вітчизну. Це державний обов'язок кожного громадянина нашої країни. І наша держава має захисників, якими можна гордитися. У війні за незалежність України вони пішли на смерть. Тому що бути солдатом значить не відокремлювати свою особисту гідність від гідності за свою державу. Це значить поважати і любити не тільки те, що є в тобі та на тобі, але й все те, що навколо тебе. Твоя країна, твоя колиска, твоя відповідальність. Навчитись воювати нескладно, проте бути солдатом – це значить мати дух солдата. Солдат без душі – кілер, солдат з душею – воїн. Україна житиме доки є такі захисники, які готові віддати своє життя за нашу спільну державу, за майбутнє наших дітей, за кожну родину. Дорогі ветерани, нам з вами пав час жити в період народних випробувань. Але людина не вибирає час, в який їй жити. Проте вона вирішує, як їй жити і діяти. До чого прагнути, чи в ім'я чого жертвувати. Ми відчуваємо, що в наших руках доля батьківщини. Ми зробимо все, аби забезпечити мир та спокій в нашій державі, за яку ви, дорогі ветерани, проливали кров. День перемоги – це традиція пам'яті про солдат, які загинули за свою батьківщину. Знаючи, якою великою ціною завойовано нашу перемогу, я схиляю голову перед священною пам'яттю загиблих. Ми у вічному боргу перед вами за обірену війною юність, за зразки мужності, сили духу, самопожертву, які ви виявили в боях за рідну землю. Ми хочемо, щоб всі пам'ятали, що без ваших рук, без вашого подвигу, без вашої історії Україна не відбулася. Дякую всім героям, які мужньо захищають нашу країну. Вічна пам'ять тим, хто загинув, захищаючи свою батьківщину. Вічна слава переможцям. Нехай мир і злагода завжди живуть на нашій землі. Слава Україні! Героям слава! Спеціального слова запрошується голова Олевської районної ради Микола Андрійович Харченко. Доброго вам дня, шановні дорогі ветерани, учасники бойових дій, трудівники тилу, солдатські вдови, шановні жителі та гості району, сердечно вітаю вас з великим святом, День доблесті і героїзму, великого подвигу радянського народу, Днем перемоги у Великій Вітчизняній війні. Минає 69 років з дня великої перемоги над фашизмом у Другій світовій війні. Цей день увійшов в життя народів Європи, інших країн світу не лише як світле і радісне свято, а як день пам'яті і скорботи за тими, хто віддав своє життя заради миру на землі, заради щастя прийдешніх поколінь. Український народ, пліч-о-пліч з іншими радянськими народами, став на смертельний двобій проти гітлерівських загарбників. Шлях до перемоги був нелегкий. Довелося зазнати тяжких невдач і втрат. Великого горя і страждань. Мільйони синів і дочок нашого народу загинули в боях, були закатовані в концтаборах, помирали на каторжних роботах в чужих краях. Керівник нашої сусідньої держави
Володимир Путін заявив, що Велику Вітчизняну війну радянський, бувший Радянський Союз міг би виграти без українського народу. Я вам називаю цифри. Кожен третій із всіх героїв Радянського Союзу був українець. Із чотирьох тричі героїв Радянського Союзу троє було українців. Із чотирьох героїв Радянського Союзу і повних кавалерів Ордена Слави два українці. От вам цифри всі, які заявляють сьогодні, що український народ меншу участь взяв у Великій Вітчизняній війні. Ми з гордістю відзначаємо, що поруч з синами і дочками всіх народів мужньо захищали свою землю і наші олівчани. На різних фронтах Великої Вітчизняної війни в партизанських загонах під Піллі на окупованій території воювало 6891 уродженець і житель Олевщини, тобто кожний третій дорослий. Вони, як мільйони інших наших співвітчизників, продемонстрували всьому світові зразки небаченого героїзму, стійкості, ділом довели свою вірність батьківщині, військовому обов'язку та присязі. Втрати Олевщини за роки війни склали майже 11 тисяч чоловік, або близько 25% від загальної довоєнної чисельності населення. Це кожний четвертий. За період окупації було повністю спалено в Олевську 20 сіл, частково спалено 5 сіл. І два з них, Стара Рудня і Поташня, навіки зникли з лиця землі. Копіщанська трагедія увійшла до трагічних сторінок історії України. Пам'ять про тих, хто віддав своє життя заради щасливого майбутнього. Прийдешніх поколінь в нашому районі збудовано 21 скульптуру, 2 стели, 50 обелісків, 61 меморіальну пліту, 5 пам'ятних знаків. За героїзм трьом жителям району присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Це Павленку, Арефєву і Покальчуку. На жаль, закони природи невблаганні. Йдуть у небуття ветерани війни, вдові загиблих і ті, хто був в окупації. Дорогі ветерани, ви пройшли крізь гори, яке довше за життя. Ви дійшли до Берліну, тому що на місце полеглого ставав інший. Тому що радянські солдати захищали кожний шматок своєї землі. Ви подарували світу тишу. Ви дали можливість матерям спокійно голубити своїх дітей, на колиски яких сьогодні не лягає тінь смерті. Ми не забудемо пережитого вами. Ми щиро вдячні вам за священний подвиг, за твердість духу, за вірність батьківщині. Цей урочистий день перемоги, прийміть від депутатського корпусу районної ради, від мене особисто, найкращі побажання, міцного вам здоров'я, невичерпної життєвої енергії, оптимізму, родинного благополуччя. Хай вас зігріває тепло солдатської дружби та побратимства. Любов дітей та онуків, хай доля буде прихильною до вас, ваших рідних і близьких. Шановні присутні, у цей нелегкий для нашої держави час я закликаю всіх політиків України, Європі та світу не допустити розколу нашої єдиної і неподільної країни, зберегти мир і спокій на нашій землі. Ми єдині від сходу до заходу, від півдня до півночі. Нам немає що ділити. Ми хочемо жити мирно, у добрих стосунках з сусідами. Збережемо нашу країну. Добра вам і міру. Зі святом перемоги.